Добрий день, панове. Це відео продовження стріму «Як викинути React». У ньому я показував на прикладі касти, як працює TwinSpark, але виявилося, що велика система не дозволяє нормально пояснити саму суть того, що відбувається. Тож сьогодні я покажу вам на малесенькому прикладі, як працює TwinSpark, що саме він робить. Для тих, хто не бачив попередні відео, TwinSpark – це така невеличка бібліотека на 900 строк, яка дозволяє додати інтерактивності без JavaScript, а за допомогою HTML-атрибутів. Зараз покажу приклад і все стане зрозуміло. Хочу звернути вашу увагу, що це не експеримент, а battle-tested технологія, яку ми використовуємо вже майже рік. На що ми дивимось? В нас є сайт, який схожий на малесенький інтернет-магазин. У залежностях в нього майже нічого немає. Там TwinSpark.js, це власне технологія, про яку ми розмовляємо зараз. Spectre CSS, це малесенький CSS фреймворк, та все. Все це, що ви бачите, це згенерований на сервері HTML і більше нічого. Жодної строки кастомного JavaScript тут немає. Що в нас є? В нас є рандомно згенерований товар, є нескінченний скрол, можна скролити скільки завгодно. Є можливість додати товар до корзини. Чмяк. Змінюємо тут лінку на корзину. Тут змінюється кількість товарів у корзині. Можемо перейти, побачити, що вони там є, видалити їх, і вони там видаляються симпатичненько якось. Це і все. Давайте подивимося на найпростіше, що у нас є у поведінці. Це додавання товару у корзину. Якщо натиснути кнопку Buy, можна побачити, як у нетворку входить якийсь запрос на Add. І подивимося, що там прилітає HTML. В HTML написано, що будь ласочка, ось у нас є корзина. І ми бачимо, що цей лінк підставляється от сюди в товар. А потім ще є в нас цей чіп з одиничкою, щоб ми показали, що тут одиничка в корзині є. Як працює це в HTML. Тому що в нас реально немає JavaScript, все відбувається через атрибути HTML. Ви бачите, тут три незнайомі атрибути. TS request каже, піди на card.add, зроби пост-запит і відправ туди ID 1. Як це виглядить в коді на бекенді. В нас є buy result. Значить, у нас є кнопка Buy, де ми бачимо, що ми кажемо зробити. А потім card.add рисує наш Buy Result. І Buy Result каже, по-перше, будь ласочка, поверни кнопочку нову. Вся ідея TwinSpark полягає в тому, що твій HTML відправляє на сервер запит, і результат цього запиту, який теж HTML, замінює твій наявний HTML. Ти можеш регулювати, чи замінити той самий елемент, де ти сидиш, чи може якийсь інший. Ти можеш регулювати, чи взяти верхній елемент серверу, чи може кудись всередину селектором піти. Але базова ідея така. Твій елемент замінюється на той елемент, що прийшов з сервера. І береться перший елемент, який прийшов з сервера. Завжди перший. Тож, перший наш елемент – це кнопка «Card». На нього і заміняється наш батон. Якщо ми підемо подивитися у браузері не на батон, а на карт, то побачимо, що це є наша корзина, яку ми там бачили тільки що в коді. Але ми робимо щось цікаве. Дуже-дуже часто буває таке, що на сторінці оновлюється багато елементів. І в нашому випадку це корзина у хедері. І у хедері ми відправляємо хедер-карт. А хедер-карт – це дуже цікава штука. Поки що ми дивимося на перший варіант. Якщо ми йому дали якісь опції, то він відмальовує таку історію. Каже, будь ласочка, це посилання на корзину, і всередині кількість товарів, які є в корзині. Але ось тут цікавий елемент – TSWAPPUSH. Що він каже? Він інструктує TwinSpark, а будь ласочка, візьміть цей елемент і встав його на те місце, що я кажу. А місце, як ви бачите, це селектор. І цей селектор – це той самий елемент. Тобто,
ми підміняємо його самого кожен раз. Це такий спосіб з сервера зробити все, що завгодно зі сторінкою. Ось. А ще нас цікавить другий варіант. Коли він відбувається? Якщо ми підемо і подивимося у дефолтний шаблон навігації, ми побачимо, що тут ми не передаємо ніяких опцій корзині. І цим ми, як би кажемо, хедер-карту, що, будь ласка, відрендер себе як для аноніма. І тоді наше перше завантаження сторіночки рендериться як для аноніма, а потім ця сама корзина каже, на завантаженні, бо в нас є модифікатор тригер, то на завантаженні зроби запит на слеш-карт. А слеш-карт що зробить? Поверне той самий хедер-карт, але вже з опціями. Таким чином ми можемо мати головну сторінку, яка кешується для всіх користувачів однаково, десь на вашому балансировщику навантаження, а потім кожен з людей зробить свій запит і отримує малесенькі дані, оптимізовані для нього. Можемо подивитися, як це працює. Якщо ми перезавантажуємо сторінку, ми бачимо, зробили запит на карт, і тут приїжджає наша одиничечка. Це і все на сьогодні. Як бачите, головна ідея – це отримання коду з високою локальністю. Не треба кудись йти і шукати селектори. Все описується прямо на місці у HTML-атрибутах. Нагадаю ще раз, що це вже використовується в продакшені, і ви можете піти подивитися на касту, на головну сторінку чи на список товарів. Всі поліфіли, бібліотеки, аналітика, кастомний JavaScript виходить в 100 кілобайт JavaScript-у, замість 130 кілобайт реакту ще без вашого коду. У Google є спеціальна база аналітики по швидкості сайтів. Вони накопичують дані з Chrome, називається Chrome User Experience Report чи Database, щось таке. І панове з TreoSH зробили приємний інтерфейс до тих даних. І ви можете подивитися, як каста змінилася у липні, коли ми релізнули список товарів. Будь ласка, лайкайте, підписуйтеся, коментуйте, задавайте питання, я на всі відповідаю. Дякую всім за увагу, гарного дня!